Якщо прогнозувати далі, кому може загрожувати в найближчому майбутньому така сама печальна участь? Той, хто буде найбільш компромісний і миролюбивий. Той, хто не скаже, що треба негайно наносити ядерний удар по Європі. Бо чому, власне кажучи, Медведєв такий активний? Чому Соловйов, чому всі інші? Доки вони є такими зубами акули, вони Путіну потрібні. І навіть якщо вспливе, що вони його грабували, у порівнянні з тим, що вони можуть в його хворій фантазії виконати задачу підкорення Європи, а, до речі, ніхто ж їй цю задачу не відміняв. Чомусь ми забули, що 3 роки назад, у травні, була так звана доктрина Герасимов 2.0. Це був відкритий виступ в Академії Генерального штабу російської армії, 2-годинний виступ начальника Генерального штабу, де він проголосив доктрину захоплення Європи,